В ефірі спортивні новини. В студії для вас працює Яна Павлова. Доброго вечора. Другу бронзу для України на чемпіонаті світу з боротьби у Ташкенті завоювала Ірина Харів. У неолімпійській категорії до 55 кілограмів спортсменка із Калуша у сутиці за третє місце не дала жодних шансів Карімі Санчес з Іспанії. Інші три українські представниці, зокрема і чемпіонка світу 2013 Аліна Махиня, за п'єдестал сьогодні зачепитися не зуміли. Четверту поспіль перемогу здобула українська збірна з пляжного футболу у відборі до Чемпіонату світу 2015. Успішно подолавши першу групову стадію, другу підопічні Євгена Варениці почали з витягою над французами 5-1. Завтра синьо-жовті зіграють з турками, а у п'ятницю з віце-чемпіонами світу іспанцями. Путівку на світовий форум отримає лише переможець квартету. Учасники ж недавнього футбольного мундіалю у Бразилії продовжують неприємно дивувати. Заключні матчі першого туру кваліфікації на Євро-2016 принесли дуже несподівані результати. Подробиці в огляді Євгенія Каранова. Бронзові медалі збірної Нідерландів не налякали представників Чехії. Підопічні Павла Верба одразу показали, хто в домі господар. І вже на 22-й хвилині дочкав відправив м'яч у ворота Сілесена. На початку другої 45-ї хвилинки Деврей ударом головою зрівняв рахунок. Але футбольна фортуна цього дня була на боці чехів. Помилка Ян Мата дозволила Пілержу вже в доданий час забити переможний гол – 2-1. Також у групі А скромна за європейськими мірками збірна Ісландії розбила міцну команду Туреччини 3-0. А Казахстан, провівши весь матч в атаках, так і не зміг забити бодай один м'яч у ворота латвійців – 0-0. Сенсаційної поразки зазнав іще один учасник бразильського мундіалю. Боснія і Герцеговина, зусиллями Ібішевича відкривши рахунок вже у дебюті, поєдинку з кіпріотами надалі пропустила двічі. Дубль Христофі у підсумку дозволив Кіпру стати автором вольової перемоги та покласти до своєї скарбнички 3 пункти. У іншому матчі групи Бі валійці завдяки дублю своєї головної зірки Гарета Бейла переграли Андору 2-1. А от команда Італії з новим наставником на чолі розпочала євровідбір досить оптимістично. Підопічні Антоніо Конте на виїзді обіграли норвежців. У складі сквадра Адзури відзначилися Дзадза та Бонуччі. У підсумку 2-0 за італійцями. Хорвати тим часом вдома не залишили шансів андердогу групи H збірній Мальти 2-0. Приєдналися до дуету переможців і болгари, які переграли Азербайджан 2-1. Євген Коноплянка знову у грі. Лідер Дніпра, який 2 тижні тому переніс операцію на меніску, сьогодні зіграв за свою команду у контрольному поєдинку. У стрій повертається і тезка Коноплянки Хачеріді, який поза футболом був аж півроку. Захисник збірної України та київського «Динамо» вже тренується у загальній групі столичного клубу без жодних обмежень. І не виключено, що 13 вересня візьме участь у матчі Чемпіонату України проти Луганської «Зорі». Востаннє Хачеріді виходив на поле 16 березня. У травні йому прооперували меніск і відтоді футболіст проходив курс реабілітації. Тяжка нині ситуація у Маріупольському Ілічівці. Гравці та навіть працівники клубу самовільно залишають розташування команди через небезпечну ситуацію у регіоні. Про це нам повідомив головний тренер Микола Павлов. За його словами, домашні матчі у чемпіонаті України маріупольці поки що проводитимуть у Дніпропетровську. А от тренуватися, попри воєнну загрозу, будуть вдома. Місце футболістів-втікачів, зокрема Віталія Федотова та Артема Путівцева, які стали гравцями Донецького «Металурга», посядуть представники молодіжного складу. 6 игроков у нас уже по сравнению с последней игрой в Киеве не будет, которые были в заявке. Плюс не явился еще на сбор Таргамадзе, хотя из расположения сборной Грузии Канкава в Днепропетровске уже утром был на работе. Поэтому говорить о полноценной подготовке и работе сейчас, наверное, нет такой возможности. Если бы мы сейчас покинули город и уехали где-то, базировались в каком-то другом, более таком спокойном месте, то работники базы, кухня, работники полей, наверное, их бы, наверное, сейчас бы отправили в отпуск без содержания зарплаты, а для них, наверное, это была бы еще одна из трагедий, которая происходит сейчас в этом регионе. Гравець збірної України з баскетболу Олександр Липовий підписав контракт з київським будівельником. 22-річний універсал, який може зіграти на позиціях форварда, розігруючого і захисника, по ходу минулого сезону перейшов з БК Донець до сербської «Червоної Звезди». Але тепер вирішив повернутися до рідного чемпіонату, ставши третім українським збірником, якого будівельники підписали у міжсезоння слідом за Максимом Пустозвоновим та Дмитром Забірченком. У мене
выпал шанс сыграть за столичный клуб. И я этому очень рад, что я буду играть с такими игроками сборной, как Дмитрий Добильченко и Максим Пустозвонов. А также самая главная причина, по которой я здесь, это Виталий Николаевич Черний. Он меня раскрыл в ЭК Киеве. Он многому может меня еще научить и дать мне уверенность в игре, которая мне сейчас нужна. Тим часом на чемпіонаті світу з баскетболу визначився передостанній півфіналіст. Збірна Сербії без жодних проблем розібралася з бразильцями – 84-56. І тепер чекає на свого опонента, яким стане переможець протистояння між чемпіонами Європи – французами та господарями турніру – іспанцями. Перша ж пара півфіналістів іспанського баскетбольного мундіалю визначилася напередодні. Суперником збірної Литви прогнозовано стала команда США. Чинні чемпіони світу без жодного натяку на сенсацію розбили словенців втретє на турнірі, набравши за матч більше 100 очок. Перші дві чверті американці провели в економ-режимі, а потім увімкнули максимальні оберти. У підсумку 119-76. Найрезультативнішим гравцем з 20 набраними очками став Клей Томпсон із Голден Стейта. Півфінал США-Литва відбудеться завтра. Більше новин з міжнародного життя далі в огляді Вадима Гащука. Після кількох провальних сезонів у «Формулі-1» президент «Феррарі» Лука Ді Монтеземоло, який пропрацював біля керма італійської стайні 23 роки, пішов у відставку. Після того, як «Червоних» залишив Міхаель Шумахер, команду спіткала затяжна криза. Нетривалі успішні сезони Алонсо і Райконена переросли у спади і розчарування. Останній раз «Феррарі» вигравала Кубок конструкторів у 2008 році. Моя епоха закінчилася. Я вирішив залишити пост президента після 23 дивовижних і незабутніх років, в додаток до тих, що я провів з Енцо Феррарі у 70-х. Наостанок дякую усім, хто протягом цього часу був зі мною і командою. Новим президентом Феррарі став генеральний директор Фіат Крайслер Серджіо Маркіоне, якому належить автовиробник. Кубок світу з футболу продовжує своє турне Німеччиною. Рідне місто тренера Бундес-7 Йоахіма Льова Фрайбург зустрічало свого земляка з особливою увагою. На площі біля міської ратуші наставника чемпіонів світу вітали тисячі земляків. Льов також удостоївся честі поставити свій підпис у золотій книзі рідного міста. Я з великим задоволенням повертався у Фрайбург. Моє наступне завдання, щоб ми не менш радісно зустрілись через 2 роки після Євро-2016. Сподіваюсь, так і буде. Вболівальників Манчестер Юнайтед тепер можна побачити у футболках із прізвищем невідомого футболіста – Флакао. Менеджмент «Червоних дияволів» не догледів за друком сувенірної продукції зіркового новачка – колумбійця Радамеля Фалькао. Втім, така помилка сталася не вперше. Миритися з неправильними написами своїх прізвищ на футболках МЮ раніше доводилося Андерсону, Томашу Кущику, Олегу Неросольськи-Айеру та навіть Девіду Бекхему. Лише 13% українців регулярно займаються спортом. Збільшити цей показник взялася гімнастка Ганна Бессонова. Як саме, знає Дар'я Кузнєцова. «Роби, як ми, роби краще за нас», – закликають українські олімпійці і гуртом беруть участь в унікальному флешмобі «Do Like Olympians», започаткованому рік тому олімпійською призеркою з художньої гімнастики Анною Бессоновою. До акції вже долучилися учні 130 шкіл по всій Україні. Сьогодні спеціально розроблені спортсменкою вправи у столиці виконували знані олімпійці. Усе заради того, аби власним прикладом залучити до занять спортом якомога більше дітей. Адже Бессонова до кінця року продовжуватиме мандрувати країною зі своїм проєктом. Детям очень понравилось, а это лучший результат, который мы ожидали, поэтому сейчас мы таким торжественным образом хотим продолжить эту зарядку, которую уже забыли, как делать. Заряжаешься здоровьем, энергией, и это дает очень много сил для предстоящего дня. Если семья не занимается развитием спорта, то такие флешмобы, конечно, способствуют развитию спортивної діяльності. Комплекс нескладний для виконання вправ, містить елементи різноманітних видів спорту. Проявити себе тут може кожен. Так, олімпійський чемпіон з важкої атлетики Олексій Торохтій з гордістю перефектував найкращу олімпійську шпажистку Яну Шемякіну. А от у боксі вправнішого за олімпійського призера Дениса Барінчика не знайшлося. Саме він і запропонував нам приєднатися до спортивного флешмобу. На цьому прощаюся, бажаю вдачі вам та нашим спортсменам. Побачимо завтра.